Ескалація на сході України сьогодні обговорила на засіданні Асоціації лідерів місцевого самоврядування Донеччини. Звернулися до президента, прем'єра та спікера парламенту, закликають якнайшвидше повернути мир на Донбас. Сьогодні к нам поступають сигнали із Авдіївки. Там вчорашню ніч люди не спали. Із Мар'їнки, із Красногорівки. Люди опять знаходяться в епіцентрі бойових дій. И мы обращаемся сегодня ко всем влиятельным людям нашей страны. Приложите все усилия, сделайте все возможное, чтобы как можно быстрее в нашу страну пришло перемирие, чтобы как можно быстрее путем диалога в канун 9 мая на нашу страну вернулось мирное